18 пунктів обігріву працює у Львові. Це перша хвиля із трьох, які розробили у львівській мерії. Зможуть поселити 400 переселенців. Санаторії на Львівщині переоблаштовують під житло. Де є генератори та укриття? У Львові створили онлайн-карту закладів. Це один із пунктів обігріву у Сихівському районі Львова. Його розташували у центрі Довженка. Тут уже можна зігрітись, попити чаю, підзарядити телефон, розповідає керівниця центру Довженка Марта Іванишин. У нас є два генератори тут, третій генератор на другому поверсі. Ці два генератори потужні на 5 і 6 і більше 6 кВт. Також є дизельна пушка, вона для тепла, відповідно, вона працює на дизелі. Ця вся техніка є забезпечена для того, щоб люди тут комфортно перебували. Коли немає світла, звичайно, що в роботу запускаються ці всі опції, які є. У різних приміщеннях центру Довженка зможуть за потреби перебувати понад 150 людей. А під час повітряної тривоги їх можуть розмістити у трьох укриттях. Речі першої необхідності – ліхтарик, аптечка для того, щоб, ну, можливо, при потребі люди могли скористатися. Теж працюють душові, як бойлери з гарячою водою. Таких пунктів обігріву у Львові на сьогодні працює 18. Вони розташовані у культурних центрах, районних адміністраціях. Це перша хвиля розгортання таких пунктів у Львові. Якщо у місті не буде світла та опалення понад 24 години, задіюватимуть другу та третю хвилю таких пунктів. У нас, власне, працює друга черга, і за протоколом у нас розгортається більше ніж 172 пункти обігріву. Мова йде про розгортання таких центрів в наших закладах культури, закладах освіти, наших інших комунальних установах. Освіта при таких умовах перестає функціонувати. І третя черга реагування – це за умови, коли у нас в місті відсутнє повністю опалення, відсутнє повністю електроенергія, тоді в нас починає працювати третій принцип і буде можливість скористатися львів'янам тими пунктами обігріву, які вони собі облаштували самостійно. Це ті місця, де люди собі встановили буржуйки. Зараз таких багатоквартирних будинків, де встановили пічки-буржуйки, є 733. Адреси пунктів обігріву усіх трьох хвиль у разі потреби повідомлятимуть мешканцям та розмістять на інтерактивній онлайн-карті. Ірина Мочульська, Олексій Шевковий, Суспільне новини, Львів. Санаторій «Шкло» на Яворівщині переоблаштовують під житло для переселенців. Сьогодні сюди привезли гуманітарну допомогу від готельного холдингу Польщі. Діляться, як ми кажемо, ревіталізованим обладнанням готельним, це готельні меблі, готельні штори, сантехніка, які послужили і можуть ще служити довго, і віддають, діляться з нами, щоб ми віддавали це на потреби внутрішньопереміщених осіб. Це вже наш другий крок співпраці, коли вони роблять реновацію в своїх готелях, і ми отримуємо їх обладнання з готелів, на котрому ще донедавна ночували, спали туристи, сюди в Україну. Санаторії облаштовують окремі кімнати та душові приміщення. Також буде кухонний блок. Робиться повністю, тобто від кирпича, заміна повністю всіх сантехнічних труб, покладання нової плитки в санвузлах, це і підлога, і стіни. На ремонт двох корпусів виділили 20 мільйонів гривень. Це гроші з місцевого та обласного бюджетів. Зараз етап 70% готовності. Трошки тягне час зміна погоди, бо має десь підсохнути. Ну, це виключно такий технічний момент, да? Тобто, але ми там даємо зараз опалення, щоб це пришвидшити. Тут зможуть поселити 400 переселенців. Завершити роботи планують до середини грудня. Анастасія Ярмоловська, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів. У Львові попрощались із трьома військовими. Про це повідомили у Львівській міській раді. Віталій Мельник народився у Львові з 2016 до 2019 року, виконував бойові завдання у зоні АТО ООС. Після повернення до цивільного життя працював у муніципальній варті. Із перших днів повномасштабного вторгнення Росії проходив військову службу у складі 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Військовий загинув
16 листопада йому було 30 років. Роман Прендота, родом з Дрогобича Львівської області, закінчив військову кафедру Львівської політехніки. Від початку війни чоловік добровольцем пішов захищати країну. Воював у лавах 68-ї окремої єгерської бригади. Захисник загинув 11 листопада у віці 39 років. Володимир Сухолиткий народився у Тисминиці Івано-Франківської області. Закінчив військовий інститут Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Полковник протягом 20 років перебував у лавах Збройних сил України. Від початку збройної агресії Росії виконував бойові завдання у зоні АТО. Із перших днів повномасштабного вторгнення добровільно вступив до лав 125-ї окремої бригади тероборони ЗСУ. Військовий загинув 19 листопада. Помер герой України та колишній політв'язень Юрій Шухевич. Йому було 89 років. Про його смерть повідомив історик Микола Посівнич. Від початку повномасштабного вторгнення Юрій Шухевич із сім'єю виїхав до Німеччини. Там перебував на лікуванні. У Мюнхені колишній політв'язень і помер. Юрій Шухевич був сином командувача УПА Романа Шухевича. У 1944 році в 11-річному віці з приходом Червоної армії Юрія Шухевича заарештували і разом з матір'ю заслали у Сибір. Через 2 роки його помістили в дитбудинок для дітей ворогів народу на Донбасі. Коли Юрію Шухевичу виповнилось 16, його засудили на 10 років у радянській тюрмі, винятково за політичну діяльність його батька. Потім були нові судові процеси та ув'язнення. Загалом у таборах та в'язницях СРСР він провів 28 років. У тюрмах повністю втратив зір. Дозвіл повернутися в Україну отримав у 1990 році, коли йому було 57 років. От він мене вчив, по-перше, не плакай, яка малий не раз. Мало що. Як тобі не стидно? Ти ж, майже, ти ж вояк колись будеш чи ні? Я остався українцем таким, до кінця йому завдячу. За останні 10 місяців на Львівщині трапилось 136 аварій за участю велосипедистів та 260 за участю водіїв мотоциклів та скутерів. У цих дорожньо-транспортних пригодах травмувалося 328 людей, загинуло 34 людини, повідомила речниця патрульної поліції Львівщини Катерина Рибій. Почастішали і випадки госпіталізації підлітків, які отримали травми на двоколісному транспорті. До дитячої лікарні Святого Миколая впродовж останніх 10 місяців потрапили 67 кермувальників. До прикладу, за увесь попередній рік туди госпіталізували 58 дітей. Один із травмованих – 16-річний Роман із Сопошина. Під колеса його скутера вибіг собака. Щоб не переїхати тварину, хлопець вивернув кермо і в'їхав у лавку на узбіччі. Колесо в лавку залетіло, просто мотоцикл перевернувся разом зі мною, я летів десь метрів 10. Тоді в приземлення коліном на асфальт і мотоцикл на плече впав, на спину. І через це вийшов перелом. У нас практично кожного року стаються випадки, причому вони найважчі, напевно, зі всіх, які є, травм на мотоциклах або на скутерах. Це зазвичай ті, що є водіями, діти, що є за кермом, або ще пасажири можуть теж травмуватися під час таких дорожніх випадків. Чим є важка ця травма? Тому що деколи з першого бачення ми не можемо діагностувати всіх пошкоджень, які відбуваються під час цієї травми. Воно може бути ускладнено тим, що є зміщення фрагментів кісток, які можуть симулювати, вірніше, не симулювати, а приводять до порушення кровопостачання. Загалом за 10 місяців 2022 року на Львівщині патрульні зафіксували 2178 ДТП, причиною яких стало перевищення швидкості. У них травмувалося майже 800 людей, загинуло 77 людей. Перед вами мапа усіх закладів Львова, які поділені за 4 категоріями. Можна тут відкривати менюшечку і бачити заклади з генератором і укриттям, заклади з просто генератором, де ви можете прийти працювати і заряджатися, заклади з укриттям, які працюють в тривогу,
коворкінги з генератором. Таку карту створило Львівське маркетингове агентство. За її допомогою можна знайти заклади, де можна зігрітися, підзарядити телефон та перечекати тривогу. Ми вирішуємо проблему львів'ян, які працюють в креативних індустріях інтелектуальною працею і потребують просто затишного стола з ноутбуком, електрикою і Wi-Fi. Відповідно, якщо в них вдома немає електрики чи в офісі, вони йдуть на точку з нашої карти. Нещодавно на карті з'явився ще один заклад. Його співвласник Олександр Боїм розповідає, почали шукати альтернативу одразу, коли у місті почалися проблеми зі світлом. Генератор, який у нас на 3 кВт, ми зможемо підключити для того, щоб дати можливість людям включити розетки, дати мати світло і проводити якісь події. Ми, зокрема, проводимо події і благодійного характеру. Зараз мапа має 150 тисяч переглядів. За 5 днів до неї приєднались близько 80 закладів Львова. Дуже багато людей насправді просто приходять сюди, тому що є електрика. І вони сидять, працюють. І я їм дуже вдячна, тому що вони ще трошки їдять і п'ють. І ми дуже раді і таким людям теж. І ми розуміємо, що ми допомагаємо. Подальшому агентство планує створити таку інтерактивну карту і в інших містах України. Анастасія Ярмоловська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів. Це, скажімо так, як звичайний маленький принтер, який у нас є вдома, але просто збільшений в об'ємах. Тобто це струйний принтер, це друкуюча головка. Денис Шаленко розповідає про обладнання у своїй друкарні. Чоловік почав займатися друком 7 років тому у Маріуполі. В березні він виїхав з міста, у якому тривали бої, літом вдалося вивезти батьків. Полина ще була під нашими військовими, але місто, це був жах якийсь. Бо ми бачили там тільки те, що в нашому районі, а коли виїжджали, ми їхали майже через все місто, в те місце, де було ще безпечно проїжджати. І, все було розвалено, все було розрушено, це жах. Просто такий був дуже гарний город, це гарне місто, дуже, скажімо, красиве місто, гарні місця були, але все зруйнувалося. Згодом Денис попросив знайомого глянути, як виглядає друкарня. Окупанти знищили виробництво і офіс компанії. Виїхавши на безпечну територію, чоловік вирішив відновити свій бізнес. Для нового старту обрав Львів. Це місто мені дуже подобається, бо тут дуже багато відпочивав там взимку. Особливо там 25 грудня, це щось казкове. Це по-перше. По-друге, це такий, можливо сказати, хаб, де дуже багато людей, і тут досить спокійно, відносно, звичайно. Тобто це місто, де можна спочати. Це місто, де можна почати спочатку. Новий бізнес вдалося облаштувати за грантові гроші. Я спілкувався з людьми, які мене знають з Маріуполя, співпрацювали, скажімо так. Залучав там як інвестора. То щоб інвестували в мене, адже там вони знають, вже там, скажімо так, знають, що якщо мене вкласти, то це з чого щось вийде. І таким чином потроху отримав перший грант, отримав там частково інвестиційні гроші і отримав другий грант. То це все якось в один час вийшло. У планах Дениса відкрити нові філії своєї друкарні у рідному Маріуполі, Херсоні та Харкові. Іван Кадусько, Олег Греб, Суспільне новини, Львів. Спорту.